Кожного дня в Україні стається близько тисячі аварій. Більшість з них несерйозні і без постраждалих. Втім, не минається, на жаль, без серйозних зіткнень, травмованих і навіть загиблих. Про кілька резонансних ДТП далі і розповім. Розпочну з Києва. Аварія сталася в Дніпровському районі столиці. На пішохідному переході водій маршрутки збив чоловіка. Момент ДТП потрапив на відео з камер спостереження. Видно, що чоловік виходить на дорогу і його не гальмуючи зносить жовтий Богдан. Від отриманих травм пішохід загинув на місці. Водія маршрутки вже допитали слідчі. Кермувальник стверджує, що пішохід був п'яний і раптово вискочив на дорогу. Втім, по відео це встановити неможливо. Та й виправдань для водія, який на пішохідному переході збиває людину, в законі не передбачено. Наступна новина теж про наїзд на пішохода. Сталося все в Сумах на вулиці Косивщинській. Водій «Шевроле» вилетів з дороги просто на зупинку громадського транспорту. Втекти від машини змогли не всі. Автівка збила 56-річну жінку і затисла її між машиною та опорою зупинки. Постраждалу одразу забрали до лікарні. Водій «Шевроле» не тікав, залишився на місці. Чоловік попередньо тверезий, а в ДТП звинувачує погоду та невідому перешкоду на дорозі. Тут доїхали, на зустрічі, по-моєму, щось їхало на реєстраторі, треба подивитися. Я, виходить, колесами на ось туди їхав. Почало нести, я колеса вправо, нічого не допомагає, і він через клумбу і сюди. І тут стояла жінка. Правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження за фактом травмування людини. Водія відвезли до відділку, аби він ще раз переповів свою версію ДТП тільки вже для слідчих, які будуть вести цю справу. Далі розповім про серйозну аварію неподалік Львова. Сталася вона близько 9-ї вечора на трасі Київ-Чоп. Як саме зіткнулись машини, поки ще встановлюють слідчі. Точно можна лише сказати, що в аварію потрапили два легковики – ДЕУ та Міцубісі. Першими на місце події приїхали патрульні, лікарі та місцеві журналісти. В результаті зіткнення автомобіль ДЕУ «Лан» зупинився за межами дороги на узбіччі. Автомобіль Міцубісі отримав значні ушкодження передньої частини. На місці працює патрульна поліція. В аварії постраждали майже всі, хто були в легковиках, а це п'ятеро пасажирів та водій ДЕО. Відносно неушкодженим залишився лише 19-річний водій Міцубісі. Водію ДЕО, до слова, не набагато більше – 20 років. Як одну з версій ДТП, слідчі розглядають недостатній досвід кермувальників. Наступна історія з сусіднього Тернополя. Вона про надзвичайну подію на дорозі. Втім, це не аварія, це наслідок легковажності і алкоголю. Ввечері група молодих людей вирішила покататися на імітованих санчатах. До джипа мотузкою прикріпили конструкцію з двох капотів від машин. На неї сів 18-річний молодик, за кермо його товариш. І поїхали кататися. В результаті сталася трагедія. Під час одного з таких заїздів, власне, не втримався один з пасажирів цієї конструкції. Він вилетів з цих капотів і вдарився головою та іншими частинами тіла об дерево, отримавши значні тілесні ушкодження. Житель села Весела 2002 року народження не доїхав живим до лікарні. Він помер у кареті швидкої допомоги, проживши буквально кілька хвилин після отримання травми. Причинами ДТП поліцейські називають алкоголь. За їхніми словами, всі в компанії були на підпитку, а головне – п'яний був водій. Рівень алкоголю в крові був 2,3 проміле. Власне, водія і судитимуть за ДТП, що призвела до загибелі людини. І наостанок про ще одного п'яного водія, цього разу з Житомирщини. В Бердичеві патрульні зупинили кермувальника буса «Опель». Той нібито рухався з порушенням правил. Втім, під час спілкування з'явилася нова підозра, що чоловік ще й п'яний. Розмова відверто не клеїлась. Водій відмовлявся давати патрульним документи, стверджував, що взагалі нікуди не їхав, при цьому аргументи свої добряче приправляв лайкою. Ви стояли, так? Та ні, я стояв. Покажи мені своє відео. Та ти хочеш хоч придивляти на судді? Там ти покажи відео, що ви хочете. Мужики. Ви ж хочете подивитися відео, ми вам покажемо відео. Права ще зачитати? Ти хочеш мене затримати? Права ще зачитати чи не треба? Та на права, я стояв, ти до мене ззаді під'їхав. Виправдання чоловіка виглядають вкрай непереконливо. Відео, яке опублікували поліцейські, чітко показує, бус їхав, потім спинився. А якщо чоловік не пив, чому відмовився проходити тест? Питання, на яке відповідь вже й не потрібна. Відмова від проходження тесту карається так само, як і п'яна їзда. Усі протоколи патрульні вже передали до суду. Як бачите, усіх цих історій можна було б уникнути, якби люди не порушували правила. Дуже не хочеться моралізувати, але ж подібні історії трапляються щодня.